guys! Мене звати Сьюзі. Я викладач англійської мови в навчальному центрі Polyglot. Знаєте, яку фразу я чую найчастіше від своїх учнів? I'm ready! Я готовий або готова. Тому сьогодні відео для всіх англомовних учнів. Як ще можна сказати I'm ready? I'm done або finished. Я закінчив. I'm all set. В мене все готово. I'm good to go. Я готовий йти. Та найулюбленіша фраза моїх найменших учнів – ready, Freddy. Готовий. Guys, I'm good to go now. I feel like pizza. And you? Друзі, я готова вирушати? Хочеться піци. А на сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр Polyglot.